Всем привет! И вот сегодня 16 января. Решив я, в общем, робити свій МТЗ старенький. Причина ремонта: хочу сделать вал отбора на 540, потому что на 1000 заваренный вал. Ну, вже так, ми так купили, що в 2007 году так він є. Був ЮМЗ, ми ним не пользовались. И летом уже начал подпищивать выжимный. Поэтому думаю, начнем. Вот. Сейчас я вам покажу. Буду постепенно показывать. Сейчас покажу, что сделали за сегодня. Снимать нема коли, потому что вдвоем с пацанчиком разбираем. И то мы начали в 12, вот уже 5 часов вечера. В общем, получилось вот так. Вот, сняли, короче, кабину. Така кранбалка в мене. Пересувна, так сказати, переставна. Ззаді зняли навіску, щоб було, ну, підставити шпали, щоб не так мішало. Така от система у мене розкатки. Шпала длинна, шпала коротша. Тут підставили і ззаді підставили. Тому що промежутка к промежутку, но если снять коробку и назад клює. Сзади тоже представлено там. Вот. Тепер розкатили ми, розкатили. Що виявили? Походу вижимний уже підклинював. Тому що от такі от вже задіри. Сейчас. Или вже просто, ну це що нормально. Ця от потерта. Вот. І ця потерта. Вот. Шліци в корзині нормальні. Так, на прокрут не дергається, чуть-чуть щось так двигається. Так понимаю, там, наверное, на шліцах. Напишіть в коментарях. Надо менять, не надо корзину. Як на мене, нормально, заклепки нормальні. Диск, если чутно. Вот, диск под замену. Вижимний, ну крутиться. Бо я був помазав, він почав пищати дуже вже. Я помазав, вроде став тихіше і все одно потім почав. Вот тут. Так, все. Тепер знизу я зняв лючок. Це привод валотбора. Ну там муфта. Потім буду розбирати, покажу. Вона заварена. І так я розумію, по каталогу водиться ця шестерня тут на подшипниках. В общем, вона і вверх-вниз вона теж болтається. Тепер зняли бачок гідробак. Гідробак знімається, я в общем зняв і просто відсоединив шланги навіски, шланги ті, які йдуть до оборудования. І от привод в такому состоянии, привод інша. Подшипник стоит на месте. Ну, внутренняя, по крайней мере, да. Внутренняя обойма на месте. Це він так на шариках вже болтається. Вверх-вниз, в общем. Замена. Вот. По поводу вот цього стартера, що я ставив. Така проблема. Він же у мене начинает реально компенсировать мозги, так как холодно, и очень часто уже не входит в зацепление. Как многие пишут, что именно из-за того, что это большие зазоры тут между бендекс, шестерней бендекса и винцом маховика. Я оставлю видео, там пока буде видно, хоть трактор тоді вже був теплий, и все равно я не мог спіймати зацепление, блядь, все равно.
коли ще проблема в ньому така, він, коли крутиш, да, даже холодно, и він хотя бы там делает одну вспышку, двигатель, соответственно, маховик начинает быстрее вращаться, бендекс вылетает. И все, то есть двигатель не зависит, но бендекс все равно вылетает. Вот видно, вот, скільки він працює. Він працює тільки наполовину, він далі тупо не заходить. В общем, я, наверное, я так думаю, либо я буду менять плиту, я ще подумаю, либо я просто сниму стартер, накерню по отверстиях, просверлю и нарежу резьбу и просто стартер прикручу до цієї плити. Да, вот тут выемка на стартері, воно не влізе, я там просто виріжу її. Но скорее всего так і буде, що я його просто буду лампичить. Дивіться, в інтернеті так делают, просто прикручу на плиту і все. Бо це не діло. Ну, в общем, пока так. Пока так. Начав зливати нігрол, вилялись якісь, ну як якийсь, сепаратор з подшипника. Знайшов я в сливной горловині. Так що заодно буду знімати коробку, подивитися десь якісь подшипники. Двигатель, в общем, робити поки не буду, немає зараз таких можливостей. В общем, как-то вот так. В планах, конечно, покрасить его в болоте, потому что вывозишь прицеп. Заменить стекло, потому что сильно уже потерто, не видно ничего. Так, двері підварить, покрасить його. Фонарі вцеплений раз з МТЗ-892, потому що я то купив діодні, а сюди підуть такі. Що ще? Ну, особо такого нового вже нічого не розкажу, конечно. Снимать возможности нема, потому что вдвоем разбираем и время ограничено. День короткий, все, сами понимаете. Нема времени бегать с камерой, и пока він там сам буде щось робити, я буду бігати з камери. Кому интересно, зняв я бачок, не сливая масло, ну, гидробак. Не сливая масло, просто вот 4 болта. 2 тут, 2 тут. Знизу так вони відкручуються. Я просто отсоединил шланги и все, и целиком его снял. Целиком его снял прям с насосом, с распределителем, с одним рычагом, потому что рычаги снял, кабина не вылазила, не было возможности высоко ее поднять. И все, вот так он, короче, с полным баком масла стоит. Це шестерня вроде нормально, но не болтается, нормально все. А, вона походу одіта прямо на насос там чи як. Ніколи його не розбирав, не знаю там устройство. Ну, короче, як так. Все, будемо мити руки, вечерять. Напишите, пожалуйста, в комментариях по поводу вот этого вот люфта. Сейчас покажу хорошо. Так он не болтается, на прокрут немає, бачиш, почти. Диск-то понятно, що під заміну. Ну, координація його не рідна, ми колись купляли новий. Вот. Поменять ще надо втулки, потому что вал болтается. Ну, короче, вот так. Все. Кому понравилось, ставьте лайки. Кому не, дизлайки.
пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Всім пока.